хто зібрався в нашім крузі. Молодички і дячки, дівчаточка і бабки. Не жонокі і жонокі, лисуокі і чуваки. І високі, і низенькі, і повненькі, і худенькі. Хто розуміє шарти і поважає сміх, вітаємо нас дядьми у світ. А зараз ми хочемо запросити до себе Юрія Івановича Мартиненка. Юрій Іванович, ідіть до нас. Не бійтесь, колодку не прив'яжемо, жонаті. Даруємо вам сито. І в гості до вас ми приїхали не з порожніми руками. Даруємо вам сито, щоб в нашій раївській громаді усі були ситі. А це сито кладем сито, щоб всі були радісні. Мірочку гороху, щоб від усіх трудів багатіли потроху. І ще трішечки півста, щоб збиралась чаще вся громада. Та вкинемо квасолі для гарної долі. І головку чеснику, щоб все, що зварили, було на смаку. І все те, що промовляється, нехай від сьогоднішнього дня вже збувається. Дякую. Побігали. Зараз зиму будемо зустрічати. О, побігли всі. Хоча б бігти. А де ж вона жила? А в хаті в неї попало медяной. Всі співаємо! Скрипучая та шершавой стеной. Тьма колючая, как шарнёв за порог. Добрий день! Привітаю родину! Нехай сонечко зігріє кожну родину. Нехай теплий дощик до вас приходить, веселку яскраву з собою приносить. Бажаю вам людяності, успіхів у всьому, миру та злагоди кожному дому. Щастя бажаю кожній родині, здоров'я дорослим і кожній дитині.
Я також хочу з вами посвяткувати моє останнє зимове свято. А яке твоє останнє свято? Так масляна! Ну що, залишимо зиму на святі на нашому? Тоді разом зі мною! Двері скріпуче, та шерша. Гарна зима, залишимо на святі. Залишайте, хоча б на святі. І вже парок, немає парока, бачимо тільки димок. І це добре, а димок це приближається весна. Масляна, як же зустрічали масляну в давні часи. А зараз нам про це розкажуть наші помічники. А ну, не вам сюди. Масляну святкували.